Іро, вітаю, вітаю усіх, хто нас дивиться. Отже, сьогодні розповім, власне, і про хороше, про індексацію пенсії, а також поговоримо про закон, який має розповісти, в якому йдеться про компенсацію за втрачене або зруйноване житло, хто її може отримати. Також проаналізуємо, як позначиться на економіці України відтік біженців, і крім цього, обговоримо, чому не виправдала сподівань податкова амністія. Отже, розпочнімо. І хороша новина, що з березня проіндексувала пенсії, держава проіндексувала пенсії для 10,5 мільйонів українців. Виплати підняли на майже 20%. І в Мінсоцполітики пояснили, що це вперше в цьому році підвищення найнижчих пенсій, адже раніше такі виплати індексації не підлягали, і людям доводилося чекати підняття прожиткового мінімуму. І у відомстві зазначили, що збережуть виплати для пенсіонерів старших за 70 років, якщо пенсія не перевищує 10 340 гривень. І тепер до державної допомоги бізнесу. Минулого тижня понад 2400 підприємців отримали кредити за урядовою програмою 5-7-9%. Загальна сума допомоги 6 мільярдів і 200 мільйонів гривень, повідомляють у Міністерстві економіки. Загалом же від лютого 2020 року банки видали бізнесу 57 тисяч кредитів на майже 178 мільярдів гривень. Найчастіше програму використовували бізнесмени у сфері сільського господарства, торгівлі і виробництва та промисловості, а також переробки. Щоправда, під час застосування ініціативи виникають і певні труднощі. Коли ти звертаєшся в банк за кредитом, вони пропонують підписати звиклий кредитний договір під звичайну відсоткову ставку. Я мушу нагадати, що облікова ставка зараз у нас складає 25% річних, і насправді ефективна вартість банківських ресурсів для позики, вона навряд чи буде нижчою від цієї величини. Но банкіри кажуть так, далі держава різницю вам буде повертати. Ну, колись. Так, і це є стримуючим фактором. І отже, понад 62 мільярди цієї програми пішло на антикризові кредити, понад 48 на антивоєнні цілі і найбільше 28 мільярдів використали на рефінансування попередніх позик і решту на інвестиції. І тепер поговоримо трохи про майбутнє. Після війни за кордоном може залишитися від 860 тисяч до 2 мільйонів 700 тисяч українців. Це результати дослідження Центру економічної стратегії. За їхніми даними, неповернення цих людей призведе до зниження українського ВВП від 3% до майже 8%. І дослідники зазначають, що більш схильними до повернення є люди похилого віку та ті, хто мають найнижчий рівень освіти. До війни за кордоном перебувало до 6,5 мільйонів українців, і з них 1,5 мільйона в Росії. Перепрошую, це от саме під час ось цієї війни, під час агресії, через це виїхало саме ось така цифра людей. Люди, які виїхали за кордон, могли би створювати в Україні ВВП на суму приблизно 10 мільярдів доларів. До війни у 2021 році ВВП України був приблизно 200 мільярдів доларів. 10 мільярдів, ну, це наші втрати. Це близько 5%. Це прямі втрати. І якщо спиратися на дані соціологічної групи «Рейтинг», то після війни до України планує повернутися половина українських біженців. І найбільше серед них – це ті, хто виїхали. Це жінки, діти, а також літні люди. І відтік неповнолітніх і молоді набагато більш небезпечний саме потенційною втратою робочої сили. 1,5 мільйонів людей не будуть створювати ВВП. ВВП зараз у нас упав дуже, я би не хотів його навіть рахувати. Ну, якщо до війни він був 200 мільярдів доларів, то зараз десь 130 мільярдів доларів. Який він буде в наступному році, залежить від того, як ми пройдемо цей рік і який буде курс.
І в травні має запрацювати закон про компенсації за пошкоджене або зруйноване житло. Про це повідомила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. За її словами, документ має підписати голова Верховної Ради, а потім президент. Також цього та наступного місяця уряд розроблятиме необхідні для роботи закону нормативно-правові акти. Хто зможе отримати компенсацію, як визначатимуть розмір виплат та з яких джерел фінансуватимуть програму – далі в сюжеті. Тільки через дії українці вже подали 335 тисяч заявок на відшкодування. Загалом без житла залишилися понад мільйон наших співгромадян. Фінальна версія закону передбачає, що отримати компенсацію власники та їхні спадкоємці можуть за пошкоджені або знищені квартири, садові або дачні будинки, об'єкти будівництва та навіть кімнати в гуртожитках. На компенсацію також можуть претендувати члени житлових кооперативів, які викупили квартири, але не отримали на них право власності. Відшкодувати втрачене майно мають і членам ОСББ та ЖБК. Заявку на компенсацію можна подати через Дію, ЦНАП, органи соцзахисту або нотаріуса. Верифікацією заявок займатимуться комісії при органах місцевого самоврядування, створені у кожній громаді, де зафіксовано пошкоджене житло. Комісія також зобов'язана надавати допомогу у відновленні втрачених документів про право власності на житло, взаємодіяти з іншими органами для отримання відповідних довідок, а також допомагати в оформленні судових позовів щодо поновлення чи підтвердження документів про житло на деокупованих територіях. Комісія має визначати і розмір компенсації. Для цього на місце виїжджають фахівці та оцінюють масштаби руйнування. Ті, у кого житло знищене, отримають сертифікат із сумою відшкодування. Цей документ протягом 5 років можна буде використати для купівлі нового помешкання. У «Слузі народу» пообіцяли, що суму компенсації наблизять до ринкової вартості квадратного метру в регіоні. Якщо ж власник вважає нараховану вартість некоректною, можна провести експертизу самостійно та оскаржити рішення. Ми, як юристи, вважаємо, що якщо людина, наприклад, не погоджується з тим рішенням, з тим заключенням, яке дала комісія, то будь-які рішення державних установ, воно оскаржується в адміністративному порядку до адміністративних судів. Виглядати це повинно наступним чином. Людина просто подає позов про скасування рішення, ті частини, в якій вона з ним не погоджується, і як аргументи долучає просто свої експертні заключення. І на цій підставі абсолютно всі є права довести свою правоту відносно суми. Для людей, у яких житло пошкоджене, держава профінансує відновлювальні роботи або надасть необхідні матеріали. Власники приватних будинків зможуть отримати або житловий сертифікат, або грошову компенсацію. Її переведуть на рахунок зі спеціальним режимом, тобто гроші не можна буде просто так зняти, а лише витратити на будівництво. Щоправда, якщо ви вже залучили частину власних коштів на відбудову, виникає юридична колізія. Я думаю, що буде врегульоване це питання. Якщо, наприклад, людина докаже, доведе, що вона за власний кошт відбудувала, от, і ці кошти повинні бути у вигляді компенсації, компенсаторну функцію нести, то якщо прямої норми не буде, то в будь-якому випадку цю компенсаторну функцію можна застосувати через суд. У фінальній версії закону також прибрали обмеження на максимальну площу зруйнованого житла, за яке можна отримати виплати. Тепер є змога обирати будь-яке місце розташування майбутнього житла. Головне, щоб воно не коштувало дорожче за попереднє. Крім цього, буде в отриманні виплат і певна черговість. У пріоритеті – військовослужбовці, демобілізовані, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю. Поки держава має лише 17 мільярдів гривень на відновлення. Це кошти заарештованих російських активів. Обіцяють і надалі працювати в цьому напрямку. Найбільш ймовірно, це питання конфіскації майна російських олігархів, які зараз знаходяться за кордоном і зараз є замороженими. Для них більш простий правовий механізм. А щодо їхньої, зараз вони заморожені, конфіскація, реалізація і відправлення відповідних коштів до цільового фонду в Україні. Також серед джерел фінансування відбудови – кошти державного та місцевих бюджетів, допомога від міжнародних фінансових організацій, кредиторів та інвесторів, закордонна технічна підтримка та репарації від Росії. І тепер переходжу до іншої теми. Уряд пропонує великим ретейлерам взяти участь у тендерах Міністерства оборони. Про це заявила міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, зараз постачанням продуктів харчування займаються компанії, які закуповують продукцію у великих торгових мережах. Також Свириденко наголосила, що потрібно вирішити питання з логістикою. Водночас економісти радять укладати домовленості з виробниками та розраховуватися за товари вже по факту.
в тендерах Міноборони мають брати участь виробники товарів і продуктів харчування в першу чергу, тому що це найбільші обсяги постачання. Тому що ритейлери, вони ж також покупають у виробників, в тому числі українських продуктів харчування. Там і хліб, і борошно, і яйця, і все-все-все, і воду. То все рівно є націнка у мережевих операторів. Своя націнка, тому що вони витрачають гроші на логістику, витрачають гроші на складування, на доставку, на освітлення своїх магазинів, на роботу свого персоналу. І наприкінці січня журналісти звинуватили Міністерство оборони в закупівлі продуктів за завищеною ціною. І вже в березні спалахнув новий скандал. Видання «Главком» провело власне розслідування і стверджує, що Міноборони закупило пластикові фляги для армії без жодного тендеру. Розслідувачі пишуть, що реальна ціна пластикових фляг дуже низька, близько 60 центів. Однак Міноборони купували їх майже по 8 доларів. І загальні збитки від схем можуть складати 700 тисяч доларів. І від 1 березня завершилася податкова амністія, період, коли можна було легалізувати незадекларовані кошти. Щоправда, успіхи цієї програми були не такими, як очікувалося, адже, за словами голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетьманцева, громадяни задекларували всього 1% від запланованої суми. Програма діє із вересня 2020 року. З того часу українці подали 845 декларацій, тож загальна вартість задекларованих активів становить майже 9 мільярдів гривень. І економісти пов'язують ось такий низький успіх із тим, що люди побоюються переслідувань з боку держави. Найбільші страхи були те, що після того, як вони нею скористаються, незважаючи на те, що там прописано позбавлення їх від відповідальності, то якісь інші органи отримають ці інформації по якимось іншим статтям карного кодексу, будуть намагатись їх там наздоганяти, відкривати справи і таке інше. Ну і в цілому була певна недовіра. Судова реформа, судова система в нас ще не досконала вкрай, правоохоронні органи теж не перезавантажені. Також серед причин низького успіху програми називають і запроваджену під час воєнного стану систему оподаткування 2% для ФОПів та юридичних осіб. Ось такі економічні новини і події були цього тижня. Буду й далі стежити, сподіваюся, що будуть вони тільки хорошими. Іро?